Законодавчо у них є всі можливості, важелі і інструменти для того, щоб ефективно розслідувати справу. Все, що потрібно було б доповнити, ми до них зверталися за пропозиціями, ніяких додаткових від них пропозицій ми не отримали. Вони запевняють нас достатній інструментарій для того, щоб розслідувати справи. Питання, чому немає результату до сих пір, ми його задаємо постійно. Поки що ми чуємо відповідь, що розслідування йде, і от-от, буквально завтра-післязавтра, ви побачите звернення до суду з кримінальними провадженнями. Ми від них вимагаємо певного тайм-ліміту. Тобто зараз є новий генеральний прокурор, ми йому попередили на засіданні фракції, що у вас початок обрахунку не почався з моменту вашого призначення. Прокуратура вже працює рік, Махніцький, Ярема, тепер ви, тим паче, що ви разом з Яремою працювали в системі цієї генеральної прокуратури, вам там не потрібно входити в курс справ, у вас і 35 років досвіду роботи в прокуратурі. Будь ласка, ми чекаємо протягом місяця максимум вже конкретних рішень по злочинцям.